Завдяки благодійному фонду «Жовто-блакитні крила» Ірпінський ліцей номер 3 буде забезпечений меблями в класах та кухонним обладнанням у їдальні. Про це повідомив міський голова Ірпеня Олександр Маркушин. За його словами, організація виділила на закупівлю необхідного обладнання 120 тисяч євро. Кошти вдалося зібрати завдяки допомозі благодійних фондів з Німеччини. При цьому у «Жовто-блакитних крилах» зазначили, що збір триватиме й надалі. Ірпінський ліцей номер 3 зазнав найбільших руйнувань з усіх освітніх закладів громади. Нині триває активна відбудова ліцею. Станом на сьогодні виконана більша частина робіт. Відбудову профінансував дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, виділивши 4 мільйони 800 тисяч гривень. Але у проєкті не були враховані благоустрій ліцею, облаштування класів, їдальні та кухонного блоку. Буквально за місяць стартової кампанії на прийом документів в перші класи я маю вже приблизно 150 діток, а це 6 перших класів. Тому, верніше, всі бачать, що заклад активно відбудовується, і ми постійно наголошуємо про те, що 1 вересня – це у нас фінальна точка, і ми маємо запустити заклад. То діти і інших класів, не тільки перших, а відповідно ті, які переводились на очне навчання в інші заклади, вони повертаються.